Ви знаєте, я насамперед от сьогодні навіть задумалася над тим, що має бути зараз пріоритетом для розгляду в залі. Тому що ми все-таки вже 5 місяців у війні, і абсолютно очевидно, що ті термінові зміни, які приймалися в залі, вони вже в певній мірі або ж оправдали і потребують удосконалення, або взагалі не оправдали себе. Тому я хотіла би зараз більш уже системної роботи. Вже абсолютно очевидно, що країна знаходиться в такій тривалій війні, виснажливій війні, і ми маємо вже оглядатися на те, що в нас попереду і осінь, і опалювальний сезон, і в нас страшенний дефіцит бюджету. І ми вчора дуже багато новин читали щодо і технічного дефолту НАКу, і щодо великих труднощів з отримання зараз фінансової допомоги до державного бюджету. Тобто все так іде повільно, з затримкою, і з кожним місяцем ми все більше розуміємо, і має розуміти всі громадяни України, що нам все буде тяжче виконувати всі соціальні обов'язки і утримувати навіть державну інфраструктуру, я маю на увазі весь апарат. Тому сьогодні, коли ми говоримо про пріоритети, на мій погляд, все ж таки, не треба бути популістами. Ми маємо чітко визначити, що в нас це забезпечення Збройних сил України, це наразі вже дуже актуальна підтримка військовослужбовців в разі поранення, отримання різного пошкодження здоров'я і, не дай Боже, смерті, і від пошкоджень, і смерті на фронті. Ми маємо подбати про родини. Хто такі родини, ми маємо розуміти. Хто може зараз бути підтриманий не тільки державою, а й благодійниками. Ми маємо зараз зрозуміти, що в пріоритеті з економічних питань, і про це винятково говорити в залі. Я сподіваюся, що уже більшість народних депутатів, які зараз в залі, вони переросли в тому відношенні, що не треба обговорювати. Навпаки, ми зараз маємо більше говорити, для того, щоб ми всі однаково розуміли проблему. І тому, насправді, сьогодні, як на мене, дуже важливо декілька проєктів законів, які потрібні людям, і які, наприклад, ми приймали в зв'язку з тим, що ми маємо європейські такі директиви імплементувати в наше законодавство, тобто ці завдання по імплементації європейського законодавства, і ми почали їх виконувати. Тут головне, щоб ми не поспішали там, де не дуже розібралися чи не дуже розуміємо. Все має бути з глибоким знанням того, для чого це ми робимо, до чого призведе і чи потрібно це зараз робити. Тому я, наприклад, виділила, ми проговорили і прийняли тільки в першому читанні, і дуже хочу, щоб ми збагнули на те, що нам зараз треба підтримати рух благодійників. От у державному бюджеті не може вистачити коштів навіть на найнагальніші проблеми, про які я тільки що сказала. Тому що, наприклад, виплати родинам в зв'язку з втратою годувальника, тобто померлим бійцем, загиблим, правильно, бійцем. Да? Дуже важка тема. І держава призначила виплати 15 мільйонів гривень. Але ж ми знаємо, які зараз є проблеми з державними виплатами. І тому зараз якраз наразі і в першу чергу треба використати тих, хто бажає підтримати, чи то працівників, які були призвані до війська і зараз воювали, і чи отримали ушкодження здоров'я, чи то, не дай Боже, загинув такий бієць. Підприємство має мати право підтримати таку родину, і родина не має сплачувати з цього податки. Так точно, як любого військовослужбовця і його родину мають підтримати благодійники, це виключно ті благодійники, які є зареєстрованими особами і мають на це право. Тому я дякую парламенту, що сьогодні в першому читанні був прийнятий такий закон, але нам треба побільше в цьому розбиратися. Там, де ми можемо без транзиту, тобто без посередників, підтримати наші сім'ї, військових, надати матеріальну допомогу, надати грошову допомогу. Це все треба робити. І не забувати великий пласт економіки. Тому що ми зараз наприкінці робочого дня зайшли в важливий закон. Це про внесення змін в закон про приватизацію. Можна по-різному до цього відноситись. Але насправді треба було би проаналізувати головні недоліки діючої системи, що треба виправляти для того, щоб справді приватизація зрушила з місця.
Адже якщо взяти аналітику, що відбувається в нашій країні з приватизацією, то її майже не відбувається. Чому не відбувається? Тому що дуже часто на один об'єкт декілька конкурентів, які потім подають позови до суду щодо неправомірності там, чи порушень при проведенні конкурсів. Тобто воюють між собою, а від цього страждає держава. До речі, ми, як ніхто інший, чомусь показали себе поганим, наша держава показала себе поганим менеджером відносно державних підприємств. А зараз треба було би проаналізувати і певну частину державних підприємств все ж таки реанімувати і залишити в державній власності. Але чомусь в залі поспішають внести зміни до цього закону, які будуть зараз прийняті, і уже процедури почнуться під час воєнного стану і будуть продовжуватися після, дай Боже, його закінчення. І це нас стримує в прийнятті таких змін. Я сьогодні хотіла запропонувати краще прийняти більш прозорий закон. Він, можливо, був би набагато меншим, але би ми чітко розуміли, що це відкриті процедури, спрямовані задля того, щоб зараз той інвестор, майбутній інвестор, який насправді цікавиться Україною. Тому що в економічному плані відновлення України цікавить багато таких, знаєте, великих підприємств, які би хотіли би, зрозуміло, і працювати в Україні, і докластись до відновлення. Там і економічний, і гуманітарний, і якийсь державницький інтерес в цьому справді є. Я за те. І справді, коли такі інвестори, особливо це стосується нерезидентів, цікавляться законодавством, яке діє в Україні, і вони, наше законодавство їх дуже насторожує. Вони не розуміють в переважній більшості тих норм, тих заангажованих процедур безкінечних, які вони мають пройти, і в результаті ще і не отримати нічого, тобто витратити час, найняти людей, які будуть супроводжувати консультантів, і потім нічого не отримати. Тому справді процедури треба було би змінювати. Але отут знову рівень довіри до влади, рівень довіри до тих інституцій, які по спрощеній процедурі можуть приймати рішення. Чи він є зараз в країні? Його немає. Тому треба бути дуже обережними. Тут, ще раз погоджуючись з тим, що процеси приватизації в нас настільки заплутані і неефективні, що нам нічого не давало протягом попередніх років, зараз треба приймати дуже виважені норми, і я за те. Тому що, наприклад, релокація підприємств із територій, де йдуть бойові дії, на іншій території з приватизацією такого майна, я дуже підтримую такі підходи, але для цього треба чіткий перелік таких об'єктів, які ми можемо передати навіть за балансовою вартістю для таких релокованих підприємств. І це було би правильно. А так, якби скрито проводити велику приватизацію, цього допустити не можна. Тому я сподіваюся, що все ж таки будемо знаходити консенсус, тому що в жодному разі наші бійці, які дають нам кожного ранку говорити «доброго ранку» один одному, мають бути впевнені, що все-таки в державі процеси йдуть злагоджено і підконтрольно. Ми один одному і маємо і допомагати, і спрямувати всі свої зусилля для того, щоб зараз нічого не втратити. От наша країна зараз в тому стані, коли втрачати ми точно не можемо. Тому треба залишити всі ці кулуарні домовленості, просто робити прозоро і наповнювати бюджет для того, щоб перемогти. Це наша єдина ціль, яка має перед нами стояти.